Голові Закарпатської обласної державної адміністрації Москалю Геннадію Геннадійовичу, голові Закарпатської обласної ради Рибісу Михайлу Михайловичу, начальнику служби автомобільних доріг Закарпатської області Поповичу Михайлу Михайловичу. Звернення. Ми, депутати Виноградівської міської ради, вкрай стурбовані ситуацією, яка склалась в результаті прийнятого у 2016 році службою автомобільних доріг Закарпатської області рішення про направлення руху великовагових вантажних автомашин через місто Виноградів до кордону з Угорщиною та Румунією. Для забезпечення нормального проїзду по дорогам Берегово-Виноградово Велика Копання М-23, Іршава-Виноградово Т-07-19, Виноградово-Теково-Дяково О-07-35, які є на службі автомобільних доріг на території міської ради 2015-16 років профінансовано роботи по їх поточному ремонту. Проте, враховуючи, що дані дороги капітально не ремонтувались більше 40 років, на даний момент ситуація з проїздом є надто складною. Крім того, проїзд великовагових автомобілів через міські комунальні дороги, крім руйнувань, створює серйозну загрозу по пошкодженню магістральних інженерних мереж, газопроводів, водогонів, які прокладені по узбіччям доріг і не розраховані на такі навантаження. Серйозні невдоволення та нарікання звучать від мешканців міста, власників індивідуальних житлових будинків, збудованих в 50-60-х роках минулого століття, щодо пошкоджень їхніх оселі в результаті вібрацій при проїзді великовагових автомобілів через глибокі вибоїни. Громадяни міста вимагають від міської ради прийняття рішень щодо обмеження проїзду великовагових автомобілів через комунальні дороги міста. Виходячи з вище наведеного, звертаємося до вас про вжиття невідкладних заходів щодо проведення ремонтних доріг на дорогах міста, які є на балансі служби автомобільних доріг Закарпатської області, зняти обмеження на проїзд великовагових автомобілів через Переївський район та передбачити в обласному бюджеті кошти на ремонт міських комунальних доріг, то, що пошкодили, міста Виноградів. Зволікання з вирішення піднятих у зверненні проблем може привести до подальшого загострення ситуації та вимоги мешканців міста щодо прийняття рішення міською радою по обмеженню проїзду великовагових автомобілів по комунальним дорогам міста. Депутати Виноградівської міської ради, підтримуємо. Коротше, звернення йде. І друге звернення, про яке я говорив голові Верховної Ради Парубію, прем'єру-міністру Гройсману. У стані наростаючої та неподоладої російської агресії проти України на сході нашої держави нововиявленим деструктивним чинником та джерелом внутрішнього конфлікту всередині країни стає питання за або проти торгової блокади окремих районів Донецької та Луганської областей з метою подолання назріваючого конфлікту у українському суспільстві, недопущення політичних спекуляцій та усунення причин протистояння між учасниками блокади торгівлі з окремими районами Донецької і Луганської областей та владою, звертаємось до Кабінету міністрів України та Верховної Ради України з пропозицією організувати відкритий діалог з вироблення шляхів подолання ситуації, що склалась. При цьому в основу такого діалогу повинні бути поставлені національні інтереси України, а до вироблення спільних кроків розв'язання кризової ситуації повинні бути залучені належні експерти, представники від організаторів блокади, народні депутати та урядовці. Розумно і доцільно провести економічний аудит торгівельних відносин з окремими районами Донецької і Луганської областей, розробити перелік конкретних критично важливих для України груп. Ну це вже вчора ці групи десь
ну, почали працювати з цим. В першу чергу енергоносів з тимчасово окупованих територій та досягти спільного рішення між сторонами щодо вироблення конкретних лімітів поставок на час реалізації державних програм імпортозаміщення та модернізації українських генеруючих підприємств. Приймаємо таке звернення. Приймаємо. Так, Бочкай за. Вебер Наталія Васильовна. За. Гал Віталій Васильович. За. Олег Васильович. За. Ковальчук Олег Михайлович. За. Кудрин Золота Леонідович. За. Мотрунич Іван Іванович. За. Місар Василь Михайлович. За. Роман Михайлович. За. Сідає Ліса Миколаївна. За. Стецелець Володимир. За. Сугайчик Тетяна Григорівна. За. Теняк Михайло Михайлович. За. Товт Олександр Олександрович. Пізаш Йосип Йосипович. За. Чейтош Марія Іванович. За. Одноголосно, тобто оба звернення направляємо з надією, що до нас все прислухають.